Для цьогорічних випускників шкіл реєстрація для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні закінчилася. Для тих, хто отримав атестат про середню освіту у попередні роки, прийом документів на тестування триватиме до 25 березня. У Харківській області цьогоріч ЗНО складатимуть понад 20 тисяч абітурієнтів. Організаційну роботу вже розпочато, головна увага приділятиметься дотриманню правил тестування та заходам безпеки. Про це у програмі «Точка зору» розповів директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Випускники попередніх років до кінця тижня ще можуть подавати документи для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. А от для цьогорічних випускників загальноосвітніх шкіл, закладів професійної освіти та закладів вищої освіти термін реєстрації завершився. Проте ще є час для того, аби внести зміни у подану інформацію. З усіх зареєстрованих можна ще буде той, хто переорієнтувався в предметах, хто може обрав інші предмети, хто передумав і поступати в той чи інший вуз, вони можуть внести зміни, правки. Це стосується школярів. Але тільки ті, хто до сьогоднішнього дня заявив про свої наміри взяти участь у ЗНО. За інформацією Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, цього року на Харківщині зовнішнє незалежне оцінювання будуть проходити більше 22 тисяч абітурієнтів. Організаційну роботу вже розпочато. Головна увага приділятиметься дотриманню правил проведення оцінювання та заходам безпеки. Перше, повинно бути забезпечено, безпечний довіз, своєчасний безпечний довіз. А це доволі непроста робота. Забезпечення громадського порядку – це дуже важливо, тому що, скажімо, біля кожного пункту тестування, біля університету чи біля школи збирається велика кількість. У нас в середньому кожному пункті тестування біля 300 абітурієнтів. Наша поліція охорони громадського порядку, з якими ми спілкуємося дуже тісно і маємо повне порозуміння. Це їхня турбота, і вони про це знають, і вони до цього готуються. Фінансується проведення ЗНО коштом державного бюджету. А от безпосередньо організацією та заходами безпеки опікується обласна адміністрація. Хочу сказати слова подяки в першу чергу губернатору Юлії Світличній, її заступнику Бабічеву, департаменту науки і освіти, з якими ми вже стільки років працюємо. Вони дуже скрупульозно планують цю роботу, готується щороку відповідне розпорядження голови облдержадміністрації. Наразі в переліку обов'язкових дисциплін ЗНО є українська мова і література, а також математика чи історія на вибір. Решту предметів для тестування абітурієнт обирає з огляду на вимоги вишу, куди планує вступати. Проте з 2021 року математика стане обов'язковою для вступу до переважної більшості вишів. Це мають взяти до уваги школярі. А от тестування з іноземних мов вже є обов'язковим для бакалаврів, які вступають до магістратури. В контексті освітньої реформи тестування, зрештою, будуть проходити і самі вчителі. Прийнята постанова Кабінету міністрів про те, що вчителі теж мають пройти сертифікацію на підтвердження права працювати у системі загальної середньої, системі спеціальної освіти чи системі професійної освіти. В цьому році вперше ми починаємо цю роботу. В Харківській області ми вже маємо 55 заяв вчителів початкових класів, які будуть проходити сертифікацію. В тому числі одна із складових цього процесу сертифікації – це тестування вчителя на предмет знання того, що він викладає. Система ЗНО функціонує в Україні ось вже 12-й рік і зарекомендувала себе як найоб'єктивніший спосіб оцінювання освіти, говорить Олександр Сидоренко. Сертифікати українського зразка поки не мають легітимізації в інших країнах, проте вже беруться до уваги для зарахування в начальні заклади низки країн. Багато португальських університетів при зарахуванні просять показати їм сертифікат зовнішнього оцінювання у нас в Україні. Крім того, європейські країни, наскільки я знаю, останнім часом зверталися абітурієнти, які збираються навчатися у вузах Німеччини, у вузах Бельгії. Вони просять у нас, щоб дайте, будь ласка, нам завірте нотаріально, завірте своєю печаткою регіонального центру, тому що при зарахуванні цікавляться, власне, цими результатами. Для проведення основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання, а вона триватиме з 21 травня до 25 червня, в Харківській області планують організувати 94 пункти тестування. Для тих, хто з об'єктивних причин не зможе взяти участі в основній сесії, передбачена додаткова з 26 червня до 12 липня. Ольга Шевченко, вечірні новини.